собаки. Ты что? А вы что? Да перестаньте. Ляна, что это такое? Я вас не знаю. Я вас не знаю. Вы что? Привет. Не бійся, не бійся. Прийшла така, облизала мені ноги, лягла, то, щоб її гладити. Чудо. О, всі сходяться. Ви що, я вас не знаю. А, які ви хорошенькі. Та ладно. Та ладно. Блін, зараз буду шукати вам щось їсти. Ну, а що? Боже, яка прелість. Чудики. Зараз, є в мене, є, зараз дам. Хоп. Хоп. Ні. І ти. Чекай, п'ять, їх було тільки що чотири, вже п'ята. Дай сюди. Сім буде. Тихо, не кричи. Дай ще щось. Дай ще одну. Дай, одна не поїла. Маленькі. Все? Нема більш. Які ви хороший.